Вітаю вас на каналі Майстерня Юліани. В сьогоднішньому відео ми пошиємо цей затишний махровий халат. Я покажу вам весь процес пошиття, для того, щоб вам було якомога легше з цим справитись. Халат я буду шити із ось такої двохсторонньої махрової тканини. Вона зовсім не еластична. 100% бавовна, дуже приємна на дотик, щільна. Ширина цієї тканини 1,55 м. Відріз я маю довжиною 2,5 метри. Перед розкроєм я випрала цю тканину і випрасувала, і вона дала невелику усадку. В неї довжина скоротилася, стала 2,46 см, а ширина залишилась такою ж, як і була. Складаю тканину лицем до лиця. По спинці у нас буде йти згин. Фіксую деталь спинки булавками. Які припуски ми будемо додавати на обробку? По плечовому шву я буду додавати 1 см. По проймі я не буду додавати припуск. По боковому шву 1 см. Для обробки низу я додам 4 см. По лінії горловини я не буду додавати припуск. Зараз я собі зроблю відмітку по лінії низу і по бічному шву також відмічаю припуск 1 см. Так, лінія стегна, лінія талії. Тут у нас припуска немає. По лінії пройми в нас припуска немає. По плечовому шву 1 см. І по лінії горловини припуска немає. Все, можемо викроїти деталь спинки. Перенесу на іншу сторону мітки лінії стегна і лінії талії. Далі я буду викраювати полочку. Ось так по ширині вона у мене не поміститься, тому що я хочу зробити ось цю планку цельнокроєну. Але у мене відріз ткані 2,5 метри довжиною. Тому я розкладаю її далі по довжині. Для того, щоб тканина гарно викладалась, я зрізала кромку. Так. Прикладаю викрійку. Зараз трішки зафіксую її булавками. По горловині у нас припуска немає. По плечовому зрізу 1 см, по проймі немає, по боковому шву 1 см.
Так само по низу я собі відмічаю 4 сантиметри. Тут у нас іде лінія лекально. Тут просто рівна лінія йде. Так, по бічному шву так само 1 сантиметр додаю. Так, викраюємо деталь переда. Я викроїла деталь полочки, і поки я іще викрійку не відкріпила, переношу мітки талії і стегон. Тепер давайте викроїмо рукава. Так, я розкладаю тканину вдвоє, дивлюсь, щоб у мене від кромки однакова відстань була до центру рукава. Коли ми кроїли рукав, я вам казала, що я хочу зробити відрізним ось цей манжет, зробити його двойним і притачати до верхньої частини рукава. Але потім я подумала і вирішила, що я не буду ось цю деталь відрізати. Я також зроблю її двойною, тобто відкладу сюди ось цю відстань, додам припуск на загин, і потім ось тут підверну. Ось так підверну і прокладу строчку по краю, для того, щоб у мене не було тут великого потовщення потім, тому що тканина щільна. Ширина манжета у мене 8 см, тому від лінії низу рукава я відкладаю 8 см і 1 см додаю на підгин. Тобто я відклала 9 сантиметрів. Так. По окату рукава я припуск не додаю, а по бічному шву ось тут по 1 сантиметру. Зробила помітку, де найвища точка окату рукава.
Тепер викраюю деталі рукава. Тепер я хочу собі зробити позначку, де у мене спинка, а де передня частина рукава. Тут, де полочка, я поставлю просто ось таку мітку. І ще нам обов'язково необхідно викроїти пояс довжиною 165 і шириною 4-5 см. Я бачу, що в мене вже не вийде зробити цільнокроєний. У мене тут скільки? 1,20 м. Тому в мене пояс буде складатися із 2 частин. Я зроблю ширину пояса 4,5 см, тому мені необхідно 9 плюс 2 – 11 см ширина полоски. Так, тут 121, 42 сантиметри. Мені ще потрібна полосочка, навіть 43. Так, а ширина 11. Ось, дівчата, я викроїла пояс. І ще нам необхідно викроїти шльовки. Я буду робити по 15 сантиметрів шльовки. Так, тобто я зараз відрізаю 2 полоски, ширина 4,5, я 5 візьму, бо все ж таки тканина об'ємна. Так, 5 сантиметрів шириною, 30 довжиною. Так, ділю навпіл по 15. Сподіваюсь, що цього вистачить. Нам залишилось викроїти капюшон і кармани. Я ось зараз стою і думаю, як краще зробити. Дуже часто в халатах шиють двойні капюшони. Просто я думаю, що двойний капюшон буде гарно, коли я буду шити халат із велсофта. Давайте будемо кроїти капюшон. Капюшон у мене буде складатися із 3 частин, тому я спочатку зараз викрою ось цю деталь, а потім рівну полоску викрою. По припускам, внутрішню частину капюшона я, мабуть, зроблю у вигляді обтачки. Тому що ось тут у мене будуть шви, і я не хочу тут дуже великих потовщень. Тому я додаю припуски. Тут 1 см на шов, 1 см на шов. По лінії горловини ми не додавали припуски, і тут на капюшоні також ми не будемо додавати.
Це в нас внутрішня частина капюшона. Тепер нам необхідно викроїти полоску тканини шириною. Так, тут половина 4, тобто 8, і плюс по сантиметру на шви, шириною 10 сантиметрів, а довжиною я викрою 60 сантиметрів довжиною. Так, це в нас капюшон і середня частина капюшона. Тепер давайте виріжемо внутрішню обтачку для капюшона. Тут у мене довжина 38, припуск на шов 1 см, це 37. Ширина середньої частини капюшона у мене 8 см. І плюс іще 37, це рівно 82. Значить, я викрою полоску 82 см довжиною. Так, зараз тільки рівну лінію тут прокреслю. Так, роблю собі тут 6 см ширину. Тепер, що я роблю? В верхній частині я додам припуск на загин. Я додам ось тут, скільки у мене виходить максимально, 4,5. Я просто потім хочу глянути, як буде гарно виглядати, якщо на лицьову сторону зробити цей загин, або всередину просто, ну, якби загнути і застрочити. Тому я відкладаю 4,5 тут, а ось тут по бокам по сантиметру. На всякий випадок ось тут поставлю мітки. Так, кармани готові. Дівчата, ми викроїли халат, і у мене залишився ось такий шматочок ткані. Давайте іще раз перевіримо, які деталі ми викроїли. Це 2 деталі полочки, 1 деталь спинки зі згином, 2 рукава, пояс, шльовки, кармани, капюшон і обтачка капюшона. Ось такі деталі нам необхідні для пошиття халата. Починати працювати ми будемо з кармана. Беремо карман, це лицьова сторона. Спочатку я перевела деталь кармана на такий більш-менш щільний картон.
Це в мене картон з капронових колгот. Я ніколи ці прямокутники не викидаю, і вони мене іноді виручають. І я ось так взяла і зробила таку заготовку. Як я вирішила робити карман? Спочатку зараз я запрасую ось тут на лицьову сторону 1 сантиметр. Так, тепер я беру мою заготовку. У мене тут стоять позначки, прикладаю, дивлюся, які тут припуски, все добре з усіх сторін. Ось так прикладаю верхню частину, дивлюсь, щоб у мене картон не здвигався. І запрасовую, ось так беру, огибаю гарненько, прям так натягую. Запрасувала. І тепер я ось тут прокладу строчку по краю. Ось так, пряму строчечку. Все, я обробила верхню частину кармана. Бачите, я ось так пальчиком взяла, розпушила і все. І ворс уже на місці. Далі, значить, як я хочу притачати карман до полочки халата. Я хочу зробити так, щоб ось тут по лицьовій стороні не було видно строчки. Для цього я з виворітної сторони, ось я поставила позначки, ось тут почну, тут закінчу. Прокладу строчку по краю, десь 3-4 мм від краю. І ниточки, ось тут і треба залишити ниточки на початку і в кінці строчки. Так, ось, дівчата, дивіться, я проложила строчки. Тепер я беру за нижню ниточку, підтягую ось так потихеньку. І тут шукаю нижню ниточку. Тобто я строчку прокладала по виворітній стороні, ось тут. Значить, нижня ниточка у мене тут по лицьовій стороні проходить. Ось так я трішечки якби підтягнула. Ось так. Бачите, воно саме викладається. Я беру заготовку, ось так, вставляю всерединку, огибаю ось так і запрасовую. Ось така заготовка. Це в нас перший карманчик. Ось тут із-за того, що дуже щільна тканина, я ось цей край, який виглядає, просто підрівняю, ось так зроблю.
Він просто так розпластався і вийшло, що трішечки як зайвий. Тепер шукаємо на полочці місце, де ми будемо розташовувати кармани. Я беру деталь полочки, беру викрійку полочки. Дивлюся, що від лінії талії у мене карман нижче на 7 см. Так, ось у мене бічний шов. Ось у мене є позначка, де лінія талії проходить. Це у мене лінія стегон. Це у мене деталь кармана, викрійка кармана, прикладаю її. Ось позначка поставила. Зараз і на іншій деталі так само зроблю. Так. Я беру карман, ось у мене лінія талії. Від лінії талії вниз я опустилась на 7 см, поставила позначку. Прикладаю, тут у мене карман починається. Дивлюсь, ось тут у мене на кармані є позначка, де стегна, позначка лінії стегон. На полочці, так, совмістила, тут совмістила гарненько бічні шви. Тепер що я роблю далі? Я ж хочу так притачувати карман, щоб у мене ось тут по лицьовій стороні не було шва. Зараз я беру ось так і малюю лінію. Беру ось так і обмальовую контур кармана. Так, і поставлю собі ось тут контрольна мітка, де верх закінчується. І тут ставлю декілька контрольних міток. Я ось так прикладаю карман. Ось тут у мене іде згин. Ось це у мене верх. Розвертаю і ось цим згином прикладаю до цієї лінії. Ось так фіксую булавочкою. І зараз я піду за машинку і буду прокладати строчку чітко в згин. При цьому я буду совміщати, тільки мені зараз ось ці мітки мої треба на цю сторону, щоб я бачила. Так, зараз я камеру перенесу до машинки і ми будемо разом притачувати цей карман. Совміщаю мітку і згин. Зараз я поставлю закріпку. Так, тут дивлюсь, ось дивіться, в мене, бачите, мітка на кармані і мітка на полочці. Також я їх совміщаю. Ось так роблю закріпку. Так, дивлюсь, де у мене наступна мітка. Ось. Ось у мене наступна мітка йде. Ось і ось. Совміщаю їх, ось цю лінію, совміщаю з лінією згину на кармані. Ось так приклала, шию далі.
Так, зупиняюся, іголочку опустила вниз, дивлюсь далі. Тепер у нас буде зараз, ми будемо повертати. Так, ось у мене мітка на халаті, ось мітка на кармані. Раз, совмістила і дивлюсь, де в мене згин. Ось так совмістила, прострочила тут, далі. Совміщаю згин з лінією. Тут у нас іде вже, ми повертаємо. Так, дивлюсь, де наступна у мене мітка. Ось мітка на кармані, мітка на халаті. Совмістила. Так. Далі, тут уже розвертаюся, тут дивлюся. Ось у мене заутюжена згин. Ось так прикладаю до лінії. Тут дивлюсь. Так, ось мітка до мітки поставила. Тут також. Так, давайте глянемо, що у нас вийшло. Це треба пропрасувати гарненько. І ось тут, там, де всередині йде припуск, ось тут, зверху, я завжди ставлю закріпку, ось так. Все, з карманами ми завершили. Я їх ось тут по бічному шву закріпила. Це лицьова сторона у нас. Ось так виглядає виворітна сторона. Далі ми будемо поєднувати між собою полочку і спинку. Прикладаємо деталі полочки і спинки лицем до лиця і поєднуємо плечові шви. Я поєднала полочку і спинку по плечовим швам, обробила їх на оверлоці і заутюжила на сторону спинки. Далі я буду втачувати рукава. Розкладаю ось так пройму. Беру рукав. Ми з вами на полочці ставили мітку. Прикладаю рукав. Ось це найвища точка оката. Прикладаю до плечового шва. Цю міточку розвертаю до полочки, починаю фіксувати булавками рукав і халат. Строчку прокладати я буду зі сторони рукава, тому і булавки наколюю зі сторони рукава. У нас тут при посадці ніякої не буде, тому просто поєднуємо між собою рукавчик з халатом. Спочатку ось тут необхідно посередині зафіксувати, а потім уже розподіляти по всьому окату, бо інакше перекашується. Тепер по спинці так само.
знаходимо тут середину, отак фіксуємо. А потім далі розподіляємо. Зараз я так само приєдную другий рукав, прокладаю пряму строчку на відстані 1 см від края і обробляю акат рукава на оверлоці. Рукава у нас втачені. Я їх обробила на оверлоці і заутюжила на сторону рукава. Ось так це виглядає з виворітної сторони. Далі, перед тим, як стачувати бічні шви, нам необхідно зробити шльовки. Ось наші деталі шльовок. Я зараз один край оброблю на оверлоці, потім заутюжу. Ось так. 1, 2. А ось цей край у мене буде оброблений на оверлоці. І я прокладаю по краю ось тут пряму строчку. Ось так я обробила на оверлоці. Тепер я прасочкою запрасую необроблений край, я запрасовую всередину і зверху накриваю обробленим краєм. І роблю так, щоб він не виглядав з цієї сторони. Після того, як я запрасую ось ці края, я прокладу пряму строчку ось тут по краю оверлока. Ось мої шльовки. Так вони виглядають з лицьової сторони. Так вони виглядають типу з виворітної, та, що буде у мене всередині. Тепер давайте будемо поєднувати бічні шви. Беремо наш халат. Ось це в мене рукав. Це в мене бічні шви халата. Я розкладаю так, щоб мені було зручно. Починаю я з лінії пройми, фіксую булавками. Дивіться, щоб тут не було дуже таке потовщення, ось цей шов я розгортаю в різні сторони. Наприклад, тут йде у мене на сторону рукава, значить тут я його розгортаю на сторону халата. Далі я ось так обережно поєдную ось ці шви. Я їх прям відчуваю, як вони ось тут у мене йде потовщення і тут. І я ось так цю строчечку поєдную, якби розкладаю шви в різні сторони і заколюю булавку. Прямо в шов. Далі я поєдную ось тут рукавчик на початку. Потім ось так натягую його добренько. Дивлюсь, ось у мене перехід рукава, там, де у нас іде рівна частина, а потім пішла на розширення. Ось тут зафіксую посередині. Так, тут. Так, рукавчик я поєднала між собою. Тепер я йду далі.
Дивлюся, де у мене лінія талії. Ось лінія талії по спинці. І там, де лінія талії, я буду вставляти шльовку. Так, складаю її навпіл. Я хочу, щоб ось цей шовчик ішов вниз. Так, он туди всерединку вставляю, і я думаю, так, ось так, якщо я її буду вставляти, то це буде дуже велике потовщення. Я ось так її розкладу. І зроблю так, щоб у мене вони поєднувались. І зроблю так, щоб вони поєднувались ось тут, в цій точці. Я ось так до позначки приєдную, а булавочку вколю з цієї сторони, щоб я потім могла її прибрати. Так, і тут. Ну, так, щоб вони прямо впритул були. Бо я потім буду і машинкою прокладати строчку, і на оверлоці. Ну, це буде дуже велике потовщення. Так, тепер я ось цю позначку поєдную, ось тут вона у мене посередині, ось так. І вже тут заколюю булавочкою. І я зараз хочу глянути, як це буде виглядати з тієї сторони. Так, це в мене лінія стегна. І тут лінія стегна, поєдную. Фіксую булавкою. Так. Ну і тут зараз я закалю булавку. Ось тут у мене карман, щоб потім у мене машинка добре пройшлася. Ось тут. Зараз заколю. Так. Від лінії пройми ось тут заколю обов'язково, ось тут трохи нижче і ближче до шльовки. Так, тепер опускаюсь нижче, тут у мене лінія стегна і низ халата поєдную. Так. Ось так розкладаю гарненько на столі. Спочатку посередині фіксую. І тут так само. Дівчата, будьте готові до того, що якщо ви будете шити з махрової ткані, у вас вся кімната буде в цій махрі. Зате потім будете мати дуже гарний халатик. Так, я хочу перевірити, як шльовка виглядає з цієї сторони. Дуже страшно чи ні? Ну, таке. Мені б хотілося б, звісно, ну, якщо чесно, мені не дуже подобається. Не подобається мені так. Прийдеться робити ось так. Ось, дівчата, я поєднала края шльовки. Тепер я ось тут відступаю від краю 1,5 см, роблю собі ось таку позначку.
Далі я вкладаю її всередину і поєдную ось так ось цю позначку, тобто і поєдную нижню деталь шльовки з лінією талії. Ось цю позначку, що я 1,5 см, я поєдную з краєм. Отак. І ось так я буду поєднувати. А строчку я зараз буду прокладати на відстані 1 см від края, від бічного шва. Так, що в мене тут виходить? У нас пояс буде 4,5, я думаю, що буде нормально. Я проложила строчку, поки що тільки пряму. Ось, бачите, тут у мене в різні сторони по проймі. Ось у мене ця шльовка, я хочу зараз її висічу тут, щоб вірлок у мене не поламався. Ну, порівняю ось ці края з бічним швом. Дівчата, одна сторона, один бічний шов у мене вже оброблений. Ось у мене шльовка, ось це товсте місце. Я ножом по ткані не йшла, тільки самий край ниточки обрізала. Тут взагалі дуже так повільно проходила. Далі нам необхідно зробити манжет рукава. Я беру рукав. Ось тут, де оверлочна строчка, бачите, я її ось так розгорнула в різні сторони. І зараз я заутюжу, зараз я запрасую ось так 1 см оце на виворітну сторону. Запрасувала. Тепер я вивертаю рукав на лицьову сторону. І від краю рукава у нас з вами по викрійці манжет був шириною 8 см. Я ось так від краю собі роблю таку лінію на відстані 8 см. Тепер знову ж таки вивертаю на виворітну сторону. І ось так, де в мене ця лінія, ось вона. По ній я загибаю рукав. Так, і тут дивлюся, щоб у мене також ось ця оверлочна строчка розходилась в різні сторони. Фіксую тут булавкою. І так по колу. Ось тут у мене орієнтир – це лінія. Тут у мене запрасовано. Ось так. І тепер я прокладаю пряму строчку. Ось тут по цьому краю. Ось, дівчата, манжет виглядає ось так з виворітної сторони.
для себе хочу перевірити 8. Це з виворітної сторони. Зараз виверну на лицьову. Так, ось такий вигляд має з лицьової сторони. Я обробила на оверлоці низ виробу і центральну частину полочки. Тепер давайте ми з вами зробимо підгин низу. У нас ширина планки на полочці дорівнює 5 см. Ось я відмічаю собі 5 см. Низ ми планували підгин шириною 4 см. Далі ми беремо, складаємо нашу планку ось так, лицьовою стороною всередину. Ось так, 5 см я загибаю. Так, дивлюсь, що тут також 5 см. Фіксую булавками. А підгибка низа у нас іде 4 см. Тобто від лінії низу я відміряю 4 см. І зараз я прокладу пряму строчку ось тут на відстані 4 см від лінії низу. Далі я беру, вивертаю і отримую ось такий гарний куточок. І з виворітної сторони ми маємо також ось такий охайний куточок. Я обробила низ халата. Ось так це виглядає з виворітної сторони. І ось так з лицьової. Я починала строчку не від самого початку планки, а ось тут, де починається оверлочна строчка. Тепер давайте займемось капюшоном. Беремо одну із деталей, далі беремо ось цю рівну полоску, прикладаємо лицем до лиця. Я ось тут трішечки залишу, щоб не помилитися. Фіксую булавкою. І далі по всій довжині заколюю. Тут заокруглення вже починається. Я трішечки густіше булавочки наколю. Я заколола одну сторону. Тепер я хочу поміряти, скільки в мене залишилось зайвого. 7,5 см. Тепер я 7,5 см собі відмітила з іншого краю, для того, щоб сколоти рівномірно цю сторону з цією деталью. Я обробила шви капюшона на оверлоці. Єдине, що я ось дивлюся, ось ці шви, мені вони не дуже подобаються всередині. У мене є ось така репсова лента, повністю бавовняна. Вона сірого кольору. Я думаю, що я нею зараз закрию ось ці шви. Ось так візьму, накладу зверху ленту
І прокладу пряму строчку, тільки зараз треба ниточку замінити на ось такого кольору. Це по типу того, як ми пришивали тонельну стрічку. От. І я зараз прокладу строчку по краю, ось так, тим самим закрию цей край оверлака, ось цей лівий край, а потім я цей шовчик ось так розгортаю, роблю його ось таким плоским. Так само знизу дивлюсь, щоб не було напливу, перевіряю, розтягую і прокладаю строчку по правому краю. І ось так я закрию ці шви. Також я закрию цією лентою шов на горловині і я зроблю петельку, щоб вішати на крючок. Бо робити петельку із махрину, це буде така петелька, це буде петля. Я не хочу таку петельку, тому я зроблю її з ось цієї ленти. І ще я помилково викроїла дві оці полоси середніх на капюшоні. Я склала ткань навпіл і викроїла їх дві, а нам потрібна одна. Тому, щоб ви знали, я обробила внутрішні шви капюшона. Ось так вони виглядають. Звичайно, якщо б ось ця лента була в тон виробу, було б значно краще. Далі нам необхідно притачати обтачку по передній частині капюшона. Для цього нам необхідно знайти центр ось тут, по верхній частині. Так само беру обтачку, складаю навпіл і визначаюсь тут, де у неї центр. Далі я беру капюшон, лицьовою стороною до себе розгортаю, прикладаю обтачку, лицем до лиця прикладаємо. Просто в мене тканина двостороння. І фіксуємо булавками. Ось так в одну сторону. І далі в іншу сторону також. Далі я прокладаю пряму строчку на відстані 1 см від краю. Після того, як я притачала обтачку, я ось так розгортаю на лицьову сторону деталь капюшона, далі обтачка, припуски, ось ці припуски, я розгортаю на сторону обтачки, ось так. Тут я буду гарненько розправляти цю деталь, завжди перевіряти, щоб у мене припуски лежали на сторону обтачки. І я буду прокладати пряму строчку ось тут близько до краю, близько до цієї строчки. Я буду тим чином фіксувати припуски на сторону обтачки. Так, я проложила строчку, і я тут хочу трішечки висіч ось тут дуже товсте місце. Тепер я оброблю ось цей край обтачки на оверлоці. Ось я обробила на оверлоці край обтачки, і тепер мені необхідно обтачку ось так запрасувати на виворітну сторону капюшона. Запрасували, і нам необхідно прокласти пряму строчку, як ми робили по лінії низу халата.
Я буду прокладати пряму строчку і намагатися попадати ось тут в першу строчку від оверлока. Після того, як ми прокладемо цю строчку, наш капюшон повністю буде готовий для зшивання з халатом. Я проложила строчку по краю аптечки. Це в нас капюшон виглядає так з виворітної сторони, так він виглядає з лицьової сторони. Далі нам необхідно поєднати між собою халат і капюшон. Для цього ми спочатку знаходимо середину спинки. Ми ось так плечові шви складаємо, ось так беремо і ставимо мітку. Так само на капюшоні ми складаємо між собою ось ці шви. Ось так. І ставимо мітку, де серединка капюшона. Тепер нам також необхідно поставити мітку на капюшоні, де проходить плечовий шов. Для цього ми беремо викрійку спинки, ось так прикладаємо до центру капюшона. Ось так. І знаходимо цю мітку, ставимо тут крапочку. Так само в іншу сторону, від центра. Прикладаємо викрійку і дивимось. І ставимо мітку. Також я підготувала петельку із отієї репсової ленти. Якщо її брати в один слой, то вона така доволі м'якенька і тонка. Халат все ж таки важкуватий для такої петельки, тому я її ось так навпіл сложила і проложила строчку по краю з однієї сторони і з іншої. Тепер вона у мене з обох сторін виглядає однаково, бо тут все ж таки видно, де лицьова сторона, де виворітна. І тепер я її зафіксую на горловині халата. Ось у мене центр. Ось так я беру її, згинаю тут посередині. І ось так прикладаю. Ну, наприклад, ось так. Так, це я зафіксувала. Тепер я розвертаю халат так, щоб до мене була лицьова сторона. Беру капюшон і прикладаю лицем до лиця і поєдную ось ці мітки по центру. Далі знаходжу мітку, де плечовий шов, і прикладаю її до плечового шва. Дивлюся, куди у мене тут припуск. Він у мене запрасований на сторону спинки. Повертаю, фіксую булавкою. Так. Тепер я беру край халата, полочку. У нас попереду тут іде планка на відстані 5 см. Я ось відміряла 5 см.
і поставила мітку. Край капюшона я прикладаю до цієї мітки, ось так огортаю планочкою. І ви пам'ятаєте, ми робили планочку 5 см. 5 см у нас ширина обтачки. Тобто ось так воно сходиться. Фіксую, тут розподіляю. Дівчата, я поки що ось тут відкріпляю одну булавочку, ось так нехай воно буде ось тут. Я забула, я ж хочу ось тут закрити шов також репсовою лентою. Так що я поки що строчку буду починати ось тут, ну, приблизно посередині. Так, розподіляю другу сторону. Знаходжу плечовий шов, знаходжу мою мітку, поєдную. Шовчик у мене направлен на сторону спинки. Так, поєдную. Тут розподіляю. Так, це наша планка. Тут відміряю 5 см ширину планки, ставлю собі позначку. До цієї позначки перекладаю край капюшона, огортаю планкою. Так, дивлюсь, щоб у мене співпадав край планочки і край капюшона. Так, мітка. Ось так зробила. Ось тут заколю поки що булавку, щоб у мене вже тут було все правильно зафіксовано. Ось так. А тут поки що не фіксую саму планку. Фіксую тільки капюшон. Я почну строчку приблизно із середини обтачки, ось тут пройдусь. Ось тут, де петелька, а тут я прям ось так пару раз туди-сюди зроблю строчку. І закінчу також ось тут, десь посередині обтачки. Так, я проложила пряму строчку, поєднала капюшон і халат. Якщо ви не будете закривати шов притачування капюшона до халата, то просто ви ось так огортаєте планочкою, ви прокладаєте строчку від самого початку повністю по всій довжині горловини. Ось так. Фіксуєте планочку повністю. Ви спочатку прокладаєте пряму строчку, а потім ось це все ви обробляєте на оверлоці. Потім ви ось так вигортаєте на іншу сторону і отримуєте оброблену горловину. Можливо, потім, коли у вас тут буде оверлочна строчка, то ви просто потім ось так запрасуєте на сторону виробу сюди, на сторону халата, і прокладете ось тут по краю оверлока строчку, щоб зафіксувати. А я зараз поступаю інакше. Я зараз трішечки підріжу ось ці припуски, бо в мене бієчка, вона не широка, для того, щоб я могла обробити край. Я ці припуски трішечки підрізаю. Я пришила цю ленту, закрила шов по лінії горловини. Ось так у мене виглядає петелька, вона тепер така міцна.
бо якби в один слой була б вона така затонка. З лицьової сторони це виглядає ось так. Так, тепер мені ось тут треба закінчити. Так як я обробила шов горловини репсовою лентою, то тепер у мене немає можливості на машинці ось тут прокласти строчку. Тому що частина шва знаходиться під лентою, і у мене тоді з оцієї сторони, з лицьової, виходить такий защіп. Тому я зараз поступаю таким образом. Я просто ось так загорну, зроблю тут ручний шов. Все, я підшила ось це місце вручну, стикувала обтачку капюшона і ось тут планочку нашу, ось ці края стикувала. Далі, що нам залишилося зробити на самому халаті, це проложити строчку по краю оверлока, по ось цій планці на полочці. Ширина планки у нас дорівнює 5 см. Тому я ось так по всій довжині зараз відміряю 5 см, фіксую булавкою. І прокладу пряму строчку, як завжди, ось тут, по краю оверлока. Я проложила строчку по планці, і наш халат майже готовий. Залишилось тільки зробити пояс, вставити його в шльовки. І все. І ми молодці. Давайте візьмемо себе в руки, зробимо поясок і будемо носити затишний халатик, який ми зшили своїми руками. Беремо нашу деталь поясу. У мене вона буде складатися із 2 частин. Прокладаю пряму строчку і шов розпрасовую. Після того, як я поєднала і розпрасувала цей шов, я поєдную пояс лицем до лиця і прокладаю строчку ось так по довжині. Ось тут я поки що шов не прокладаю. Після того, як я ось так проложила строчку, я взяла пояс, розложила ось таким чином, розложила в різні сторони припуски шва і розутюжила. І тепер я можу проложити строчку ось тут по краям. Ось я проложила строчку, і тепер я буду вивертати пояс на лицьову сторону. Як завжди, я буду користуватися паличкою для суші. Я вивернула пояс на лицьову сторону, ще раз запрасувала. Отвір, який був посередині, я зашила ручними стіпками. І тепер ось по цьому шву я прокладу пряму строчку і зафіксую пояс, щоб він завжди знаходився в такому положенні.